Моє вітання. Це телемарафон на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморська телерадіокомпанія, в студії Катерина Некреча. В країні криза, долар на чорному ринку вже навіть більше 18 гривень, говорять і про 19. Керманичі країни кажуть, що на майбутній рік головне завдання для нас – вижити. Як це зробити, ми запитаємо у наших гостей. Сьогодні це Геннадій Балашов, лідер політичної партії «5-10», та Олександр Охріменко, президент Українського аналітичного центру. Вітаю вас, панове. Вітаю вас. У мене до вас перше питання стосовно загрози дефолту. 10 грудня на засіданні Комітету з питань економічної політики міністр економічного розвитку Айварас Абромавічус, він зробив наступну заяву. Государство банкрот, по большому счету. Государство, по большому счету, банкрот, поэтому ожидать, что здесь создадим какие-то реальные, а не декларативные программы стимулирования, но это нереально. Якщо держава банкрут, чому не оголошуємо дефолт? Ще рано, успіємо, коли ви спішите. 2015 рядышком тоді, можливо. Якщо захочемо. Куди спішить? Ну, у 2015-му треба віддати 13,5 мільярда. У нас резерви тільки менше 10 мільярдів. Ну, фактично не вистачає математично. Якщо дадуть 15 мільярдів, ну, як ми просили, то дефолту не буде чого. 13-15 більше, все, віддав. Так що все дуже просто. Бачите, математика вийшла. Раз і все. Все добре, дефолту не буде. Ні, дадуть 15, дадуть 15, ми віддамо 13,5, все, який ж дефолт, все. Якщо не дадуть. Дефолт есть же внешний и внутренний. Да? То есть внутренний уже де-факто есть, и просто сейчас грабится население при помощи курсовой разницы. То есть мы видим, что пенсионеры, учителя, они просто получают в долларах меньше. И кроме того, государство по всем государственным заказам, которые были долги, сейчас либо не расплачивается, либо платит опять же в 2 раза меньше. То есть можно сказать, что уже внутренний дефолт есть, и очень много будет пострадавших. Сегодня уже кризис дошел до розницы, когда закрываются маленькие магазины, они уходят с аренды, значит, страдают арендаторы. А раз уже кризис дошел до розницы, то мы должны сказать, что практически у населения денег нет. Можно сказать, что на территории Украины денег нет. А, соответственно, упадет ли Украина в дефолт международный, наверное, ему не дадут упасть, потому что будут кредитовать. Правительство будет как-то давать там эти деньги, но к жизнедеятельности населения это никакого отношения не имеет, потому что это дает возможность просто еще просуществовать какое-то время этому правительству, которое все равно в силу изменившихся технологических вещей в мире, оно идет в тупик. Вместе с Россией, кстати. Это 2 параллельные страны, которые турбулентно летят вниз экономически. Потому что всем управляет совок. Вот тот совок, который мы получили в дар от Советского Союза, он остался во всех этих учреждениях, и на самом деле надо уничтожать целые учреждения, целые министерства, их функции, вообще закрывать, и тогда можно будет еще как-то До цього ще повернемося. А якщо, припустимо, Україна оголошує дефолт, чим це загрожує? Для державного сектору, для військового? Та взагалі нічим не загрожує, це ніякого відношення взагалі немає. Тобто це ніяк на нашому житті? Ну ви ж житті пам'ятаєте, 99 рік, от пам'ятаєте? Ну що, ви побачили, що у нас був дефолт? Ніхто не побачив. Поміняли одні державні папери на інші державні папери. Да, це якщо у вас, наприклад, ви володієте державними паперами України, ну, можливо, хтось з українців володіє, я не знаю, ну, можливо. Але це дуже рідко. Тоді це на вас впливає. Якщо у вас немає державних цінних паперів, це взагалі на вас не впливає. Ну, теоретично, ну, якщо ви там володієте сертифікатом фонду, а фонд володіє облігаціями, да, це таке теж можливо. Ну, знов таки, оце більше може впливати американський фонд, який Стелтон, він володіє нашими єврооблігаціями, от він хай переживає. От для нього дійсно це проблема. Ну, де тепло, де ми. Чому запитую? Тому що багато про це також говориться, і воно звучить досить страшно. Якщо ви кажете, що для звичайних громадян це ніяк не вплине, то... Для звичайних вже, якби, от курси, це дійсно вже є дефолт. Звичайних громадян вживають. А що касається міжнародних, я говорю, це більше стосується американського фонду. Ну, чому ми за його будемо переживати? Я вам зацитую пані Наталю Яреську, так, міністра фінансів України. В інтерв'ю виданню «Фокус» вона сказала ось наступне. У нас не дефолтний, навіть не переддефолтний стан. Сьогодні це питання в уряді навіть не обговорюється. Хоча ніхто не приховує, що ситуація дуже складна, Україна потребує термінової стабілізації фінансової системи, у тому числі банківського сектору. Як розуміти, що міністр економіки каже, що держава банкрут, а міністр фінансів каже, що дефолт... Ні, можна ще привести приклад. Ну, дивіться, є такий кредитно-дефолтні свопи, називається. Ну, на міжнародному ринку це такий індикатор, не скажу, що дуже точно, але індикатор, який показує ризик державних цінних паперів. Ну, в даному випадку України. От останні дані за пару днів назад, там ймовірність дефолту 96%. Не 100, 96.
Там на сьогоднішній момент фактично є таке поняття, це плата за ризик. Зараз плата за ризик приблизно 20%, тобто в валюті. Тобто вважається, що ризик, що можуть реструктуризувати цінні папери, не заплатити, достатньо високий. І, звичайно, міжнародні інвестори, я тоді хочу мати премію. 20% в валюті я хочу закласти. Якщо вже трапиться так, що ви не заплатите, я буду мати запас. А без цього я купувати не хочу, я не хочу ризикувати. Оце є тлумачення дефолту. Це завжди є ризик і завжди є якесь вимірювання цього ризику. Чому говорить міністр фінансів? Не знаю, можливо, вона просто не тупе принцип почитала. Буває, у міністрів це часто трапляється. Не ту доповідь дали, вона не те прочитала. Во-первых, на министерство поставили фактически менеджеров. Это так называемые иностранцы, которые посажены, они ведь в своей жизни исключительно сопровождали чужие инвестиции. То есть, условно говоря, смотрящие за чужими деньгами. Можно их сравнить там с бухгалтерами. Вообще инвестиционные банкиры – это скорее бухгалтера, которые смотрят, куда идут деньги и как они раскладываются в разные ящики. Сажать этих людей на министерские должности мы получаем панику, потому что один будет говорить одно, другой другое, они не понимают политических процессов, и я, судя по всему, понимаю, что они не понимают, как должны разговаривать министры. То задача министра утрясать не только экономические проблемы, но и психологические проблемы, и стыковать министерство, чтобы оно еще хоть как-то работало. Вот этого у них нет. Но его нету на самом деле у Яценюка видения будущего страны. Поэтому они, это ж как золотые помидоры, они просто откладывают все на потом. Вот потом оно развяжется. То есть все проблемы на потом. И сама даже программа правительства, она звучит как откладывание на потом решения всех вопросов в стране экономических. Но еще раз напомню, что вся проблема в том, что наши граждане исключительно верят в государство. То есть вот этот совок в голове у граждан он сидит, и они фактически голосуют за тех, кто им обещает государственную помощь, государственные субсидии. То есть фактически обещает руководить всем и контролировать все. В результате мы имеем правительство контролеров, но не предпринимателей. Ни одного предпринимателя, который бы зарабатывал деньги для страны, который бы думал, как деньги завлечь на территорию Украины, сегодня нету. Ни президент, ни Яценюк, они не являются предпринимателями в классическом форме. То есть они обычные люди, которые гребли под себя на протяжении всього періоду, а зараз просто возглавили цей процес. Олександр, ви також вважаєте, що погано, що немає підприємців, які знають, як це відбувається, а є Ні, менеджери в уряді? дивіться, Людей, які і знають, як це вибудовується, так і тоді знають, як працювати вже в звичайно, міністерстві. ви розумієте, яка ситуація. Я розумію, що назначення міністрів – це політична інтрига і так далі, хай вони цим розбираються. Але, звичайно, з моєї точки зору, саме ефективний міністр – це людина, яка попрацювала в самому міністерстві мінімум 10 років. Бажано 20. 10 років, 20 Мінімум років. 20. Оце фахівець. Давайте так, є такий фахівець, як він працює. Структури, які не працюють. Якийсь Валерій П'ятницький. Оце дійсно ідеальний, оце фактично шикарний міністр економіки, який знає, як між капельками пробігти, як поперед запустити, як зробити так, щоб таку команду дати своїм підлеглим, щоб вони не саботували, а зробили. Взагалі, якщо ви звернули увагу, у нас, якщо нормальна робота міністерства, ніхто взагалі міністри не виступають. От воно працює, все нормально. І люди це бачать. От воно робить. Взагалі, робота міністра, вона така більш робота, як би сказати, нудна, нецікава. І дійсно складається таке враження, що він якраз працює. Тому розумієте ситуацію. А якщо ми ставимо людину, яка не мала досвіду роботи в державній установі, ситуація сама проста. Сам простий приклад. Вам треба зробити операцію. І замість хірурга вам дають, щоб зробила операцію санітарка. Ймовірність, що ви помрете, дуже велика. Те ж саме, фактично, коли ставить міністра або бізнесмена, який ніколи не працював в міністерстві, він не знає. Він привик на підприємство, підприємство – це не міністерство. Або ставить дійсно інвестиційного менеджера, який знає так, він може дуже швидко порахувати бізнес-план, але він не розуміє, як запустити папірець, щоб він по всім кабінетам пробіг, щоб правильні підписи зібрати, і щоб так занести на підпис прем'єру, щоб було підписано вчасно. А це дійсно, це фахівець державного управління. Все остальне – це розмови. Вчасно занести на підпис прем'єр-міністра, це також це дуже важливо. Розумієте, ви ж розумієте, в міністрі багато дуже папірців. Якщо ви правильно організуєте і правильно зайде в папку, яку треба, це правильно підпишуть. Взагалі можна звернути, що в Україні... Це не бюрократія? Ні, це правильна робота. В Америці те ж саме робота. В Америці основні – це не міністри, це помічники міністрів. В Європі однозначно. Там якраз вся європейська сидить на бюрократії. І от те, що ми в деякій мірі не розуміємо, держслужбовець. У них держслужбовець – це людина, яка почала після коледжа, попрацювала
30 років чи скільки доросла до директора департаменту, от на цих людях і тримається Європа. А міністри – це політична людина. Прийшов, вийшов, розійшов, а от оці постійно. Ну, у нас воно, звичайно, хаотично все, в результаті ми маємо ці проблеми. Я думаю, що ви обидва погодитеся з тим, що треба змінювати. Я так розумію, що Геннадій вважає змінювати систему, реформувати. Ви вважаєте, що взагалі треба, щоб Дело в том, міністерства что зникли? какую цель ставит государство? Вот если государство ставит цель, чтобы на территорию Украины поехали деньги со всего мира, чтобы мы стали центром экономических преобразований, центром денежных потоков, чтобы на нас буквально мы превратились в клондайк. Если такая цель, я знаю, что делать. Надо отменять налоги, открывать границы, прямое кредитование западных банков напрямую граждан, то есть делать свободное схождение валюты, тогда деньги сюда повалят со всего мира. И у нас будет рост населения. То, что сейчас делает государство в виде министров, они же вам не сформулировали, вот что будет через 10 лет, какое государство они вообще строят. Они говорят, мы как в Польше, мы как в Китае хотим, мы как хотим, как в Грузии. У них очень много примеров, но на самом деле они не знают, что делать. То есть они фактически пользуют старую совковую систему. То есть вот тут правильно сказали, что тут там надо внести, там вынести, там занести. Но дело в том, что Украина не может позволить себе европейскую бюрократию. У нас нет денег. Конечно, если у вас есть куча денег, вы можете позволить себе любую бюрократию, носить бумаги вокруг. А сейчас надо ставить цель, насытить экономику деньгами, чтобы они сюда пошли. Для этого в мире существует только один способ. Отмените в стране налоги и дайте людям озолотиться в этот период. Ну, в принципі, це якраз Кропоткін, якщо мені зміє пам'ять говорив. Отець анархії, він якраз теж пропонував ліквідувати державу. Це абсурдна ситуація. А відмінити налоги? Ви пропонуєте відмінити всі, крім двох налогів? Да не, можно Податки. все 5% с продаж, то есть вы приходите в магазин или покупаете какой-то товар или услугу, и вам предприниматель добавляет 5% и их тут же перечисляет в государство. Этих денег, кстати, будет больше, чем сейчас поступает в бюджет страны, потому что они не будут разворовываться, и предприниматель, так как он не платит в данной ситуации налоги, он будет их совершенно спокойно отдавать в государство. Это может быть электронные платежи. И 10% социальный налог – это заработная плата, человек получает зарплату и платит сам деньги. Не уплатить он не сможет, потому что предприниматель заносит это в реестр государственный просто на сайт. То есть вся эта бюрократическая система просто рушится. Она не нужна будет. Не нужна будет такая громоздкая налоговая система. Остаются налоги на недвижимость, остаются арендные платежи на землю и все. Всех остальных налогов, там пошлин на границах нету, открытые границы, нету запретительных мер на ввоз своего товара. Вот эта экономика будет дышать и работать. И, конечно же, такая структура, как Национальный банк, который сейчас опускает гривну, она вообще не нужна в такой системе. Потому что западные банки прекрасно будут кредитовать нашу экономику евроми, долларами, то, что надо предпринимателю для его жизнедеятельности. По сути, нужно сделать так, чтобы товары, деньги и люди двигались наиболее свободно, чем во всем мире. То есть это лучшая в мире система. И вот тогда сюда пойдут деньги. Тогда у нас появляется крепкое государство. Не какой-то Кропоткин, а крепкое государство, у которого есть достаточно денег на маленькую армию, но сильно вооруженную, сильно злую, на хорошую медицину, базовую, а не всю, на хорошее образование, базовое, а не все, там до 10 класса или даже до 8 класса, дальше можно уже образование делать платным. И люди, самое главное, чтобы люди начали в 10 раз больше зарабатывать. Вот это самое главное. Вот эту задачу никто не ставит. А раз ее не ставят, значит решается вот так вот. На самом деле, это люди пришли, которые... Они временно пришли, я знаю, чем это закончится. Народ останется нищий, обглоданный, мы попадем в дефолт, это сметет политическую верхушку, но эта политическая верхушка уйдет с колоссальными деньгами. Вот при первом свистке Яценюк окажется за рубежом со своими счетами, с деньгами и будет там жить. Куди вже бідніше, мені здається. Олександре, що ви думаєте з приводу того, щоб лишити лише два основних податки? Ні, ну, економіка не витягне, це фактично варіант офшора. А ви вважаєте? Ні, даже считав. Дивіться, ні, теоретично дійсно можна що зробити. Наприклад, Одесу об'явити Порто-Франко, як Ні, ви пам'ятаєте. считали или нет? Да, Или считав. так просто говорите? Це однозначно. То есть мы брали ВВП, умножали Це на умножали, 0,5% все считали, и 3 раза, не да? спрацює. То есть получается 54 Ні, миллиарда гривен. це На фактично сегодняшний день 35 миллиардов не спрацює собирается, взагалі. то есть долларов. Не спрацює взагалі. Це просто яка ситуація? Ми доробимо офшор. Єдине, що треба домовитись із остальними, щоб через наш офшор пускали гроші. Тому що, в принципі, в чому ефект офшору? Это не офшор. Як працює Сінгапур? Это не Там офшор. проганяють гроші, не платять Кантон податки, Цуг, спрацює. Швейцарія, це не Це офшор. офшор, класичне. Якщо ми робимо офшор, спрацює. Але Офшор для нерезидентов, американці не это для дозволять. всех, вы же Ні, не ні, знаете виключно этого. офшор. Але тоді Еще надо раз говорю, розуміти. это для всех граждан Для граждан одинаковый без налог. спрацює. Не называйте неправильные Не вещи. спрацює. Офшор Не это только це для офшор. нерезидентов. Это Це Кипр офшор. офшор, много І що? стран офшорных. Нет. А когда для всех одинаково, как Кантон Цуг, Не буде, как не Сингапур, как хватить. Гонконг, это не офшор. Офшор. І ще раз говорю. Це, Вот що экономист он. Ні, Это ще совковый раз. экономист, Ні, я же говорю. я ще раз С ними говорю. даже
Я не знаю, Ні, що це Давайте чистий Олександр офшор. Це пояснює. чистий офшор. Ні, я говорю, от можна зробити офшор, тоді Офшор це будуть не просто резидент. мить гроші, сховати тут і буде все добре. В Гонконгі спрацює, Сінгапур так працює, ну ви знаєте, податки там Та низькі. хай моють у нас По всій гроші. Україні Лиш би у нас спрацювати оставались. можна, але тоді треба домовити, щоб Європа дозволила, Сполучені Штати Америки і Росія. А почему мы тому должны що, спрашивать тому у що Європи, як нам ніхто просто так мить через країну не буде. На сьогоднішній момент, якщо ми дійсно так зробимо, ну дивіться, в Германії платять 50% зарплати. Чому? Тому що фатал. Наприклад, Франції платять 45%. В деяких країнах там нема соціальних плат. Дійсно, якщо ми будемо платити 10, грошей не буде. Да, просто ситуація така. Можна придумати абсолютно абсурдний любий податок, але не забувайте, що ми підписали договір про асоціацію. Згідно цього договору ми повинні виконати всі вимоги європейських стандартів. Там є ПДВ, не можна відміняти, заміняти, заборонено. Податок на прибуток. Там дійсно от якраз вводяться податки на витрати. Тобто ми повинні чітко виконати інструкції євроспільноти. Не Кому тому, ми що ми должны? хочемо. А почему? Ми підписали, ми зобов'язані. Або ми тоді говоримо, ми офшор, ми працюємо як Гонконг, але розумієте, треба, щоб дійсно нам захотілося дати. Тому що розумієте, там вже відлажені зв'язі свої безпеки. Пускати Україну в офшори. Ну, навряд чи в світі вже воно трошки поділено. От зараз, напевно, чули, що Швейцарію зараз виштовхують з офшорів. Тому що ну, на якому-то етапі вже починається мінятися. Хочуть там, щоб Кіпр вже виштовхнув з офшорів, вже не цікаво, як офшор. Колись Прибалтика, якщо пам'ятаєте, була офшорна зона, вже не офшорна. Тобто Ну, вы все не знаете міняється. ничего по офшорам. І Швейцария не ситуація, офшор. і ситуація на сьогоднішній момент, і ще раз повторю, теоретично можна одне місто в Києві, в Україні зробити офшор. Всю країну не витягнути. Хоча цікава ідея, можна зробити. Ну, от я б Ужгород би зробив. Причому можна було б тоді дійсно по документам хорошо переганяти. Можна було б, наприклад, Чернігів зробити. Теж спрацювало. Тільки треба дозвіл попросити. І в Сполучених Штатах Америки, і в Європі. Тому що Смотрите, просто так не спрацює. Наши экономисты, я их называю сейчас псевдоэкономисты, которые воспитывались в советских вузах, и у них советская экономика здесь. Дело в том, что мир идет на глобализацию. Те страны, которые перечислил наш доблестный экономист, который, кстати, предсказывал доллар по 5 гривен, а он сегодня 19, и почему-то он молчит об этом, а я предсказывал 20 на конец года, и почему-то А на он же 2012 молчит. я предсказывал И теперь мы говорим об револьвацию, и было офшоре. правильно. Есть, что такое офшор? Когда для резидентов обычная шкала, вот как на Кипре, там они НДС платят, все европейские налоги. А для нерезидентов, то есть фактически это бухгалтерский кабинет, где делаются вот эти обращения. Если взять кантон Цух в Швейцарии, то есть они говорят, им говорят, отмените свой вот этот один налог. У нас для всех одинаково, пожалуйста, приезжайте, открывайте, у нас местное население живет по тем же самым налогам. То же самое для Украины предлагается. Это не офшор, это такая налоговая система. Второе. Украина не обязана спрашивать ни у кого, какую делать, даже в рамках Евросоюза, какую у себя делать налоговую. Самое главное, мы не закрываем границы, мы пускаем европейские банки сюда, напрямую кредитование. Мы фактически Згідно договору первые, асоціації. Да не не важно, буде. что там Не написано, буде. Не згідно буде. договора об ассоциации, мы будем Асоціації. нищими. Після Мы договору будем асоціації нищими. Мы уже нищие. не маємо права пускати. Ми можемо пустити банки тільки після проведення лібералізації. Там є цілі переліки, Украина 12 может законів. побыть эгоисткой международной и Не немного заработать можно, для своих не граждан. можно, и А еще если раз они не будут можно. выполнять все эти договора европейские, Не они будут можна. нищие. Не можна. Можна. Є глобалізація, не можна порушувати Можна. правила. Америка живе без НДС? Ні, Можна їй? Сполучені Штати Америки можуть собі дозволити, Європа не може. Ми на сьогоднішній момент являємось, підписали договір. Васали, Якщо так? ми цього не зробимо, Ми васали, да? ми являємося частиною європейського вибору. Зробили європейський вибор, Ну, ми ми ж ще повинні не йти вступили. до Європи. Ні, немає значення. Ми ще не Ми вступили. асоціюємося, ми зобов'язані виконувати вимоги асоціації. Якщо ми цього не зробимо, ми порушуємо якщо це міжнародне веде нас право. в нищету? А якщо це веде нас в нищету? Якщо наші люди вибрали парламент, який ратифікував цю угоду. Если это ведет нас в Хвилинку. нищету, это надо Депутати останавливать. на сьогоднішній момент ратифікували, вони вивчили, все зробили. Я не знаю, як це там. На сьогоднішній момент. Тому Ми говоримо, як людям розбагатіти. люди Нам не розбагатіють розрішати. тільки в той умові, якщо не буде абсурдних думок. Да, є ПДВ, є податок з прибутку, є то. Ми його будемо модернізувати. Нічого ламати не треба. Хочемо офшор, будь Так ласка, можемо остановилось зробити все. невелику зону. Відносно зарубіжних банків, довожу до вашої відома. В договорі про асоціацію написано, там дійсно прописано, що після проходження етапу так званої лібералізації руху капіталів, на це нам дається 7 років, ну там треба прийняти 24 закони, ну там дійсно треба. Дійсно може бути ситуація, коли на території України будуть працювати філії зарубіжних банків. Тоді дійсно можлива ситуація, коли українцям будуть давати кредит. Але Європейський банк може видати кредит згідно так званого системи
у них існує Базель 3. Це означає, що для цього в людини повинна бути кредитна історія позитивна, і він ніколи не дасть кредит українцю, який не має кредитної історії. На сьогоднішній момент, ну ви ж самі розумієте, от банки і видавали, і видають кредити, але ж вони хочуть, щоб його повернули. Тому просто так сказати, от ми щось зробимо і гроші появляться, таке не буде. Ну, слушайте. На сьогоднішній момент гроші можуть появитися тільки в тому випадку, якщо в країні є стабільність, якщо люди всі отримують білу зарплату, платять всі податки, як в Європі. Тому що перебіг це недопустимо. Розумієте, якщо в Європі будуть вищі податки, а менше, Європа це не дозволить. Ну, все-таки воно неприємно для всіх. І якщо єдине, тоді, будь ласка. В принципі, договір про асоціацію ставить на меті через 10 років, поетапно, дійсно зробити так. Ми не будемо членом євроспільноти, але дійсно у нас можуть продавати філії. Ми дійсно, якась частина українців, маючи позитивну, ще раз, кредитну історію, зможе брати кредити. Але я звертаю вашу увагу, дивіться, навіть якщо будете звертатися в Європейський банк, це не значить, що вам дадуть, як в Німеччині. В Німеччині проти контрриск нижче. У вас буде відсоток вище, але не такі високі. Да все понял. Тому на сьогоднішній момент все може бути, але це може бути без наскока, неспокійно, потихеньку, нормально. Але я ще раз говорю, при цьому залишається вся система працює, тому що якщо ми говоримо глобалізацію, в світі вже склалась глобалізація. Якщо ми зробимо якийсь сурогат, якого нема в світі, країна існувати не буде. Вона не працює. Геннадій, скажіть, ви бачите в Україну в Європейському Союзі? У Ніхто не 2020 році приїде. президент пообіцяв, що ми йдемо до того, щоб подати заявку. Если у нас цель обязательно вступить в Евросоюз и оставить нищими наше население, то какая разница, куда мы вступаем? Хоть в Евросоюз. Что такое, вот возьмем Польшу, да? У нас яркий пример Польша, говорят, успешные реформы. Но Польша теряет население убегает в Англию и в Германию. Почему? Потому что они там могут больше заработать. И в Польше становится меньше населения. Если мы пойдем путем, вот просто присоединимся к Европе, без особых для себя условий, я еще раз говорю, Украина должна заставить себя побыть эгоисткой в мире, чтобы озолотить свое население. Потому что если мы войдем в Евросоюз нищей страной, с нищим населением, то у нас отсюда выйдут люди, у нас останется 20 миллионов населения. Почему? Они поедут туда на заработки. В Берлин поедут, в Лондон поедут, богатые и бедные поедут. Туда зарабатывать деньги. А самая большая беда для Украины, конечно, от их системы. Он же говорит, надо все оставить так, как есть. Значит, отсюда будут уезжать деньги. Почему? НДС убивает и производство, и вообще всякое желание Это работать. европейская модель. Не надо нам такая европейская. Она не подходит для Украины. Так как НДС не подходит для Украины. Вы можете в это врубиться? 20 лет каторжных работ на этот НДС, который уничтожил все. И плюс это суперкоррупция у нас. Просто суперкоррупция. Да, ему все устраивает. Знаете почему? Потому что он денег никогда не зарабатывал. Экономист, который никогда не зарабатывал денег, не знает, как их тратить, не знает, как их вкладывать, ничего не имеет и дает эти прогнозы для людей и забивает их в депрессию. Потому что только что полчаса говорил, ничего невозможно, остается все как есть, а люди сидят у телевизора и думают, боже мой, валить отсюда надо из этой Так, дурной пане Геннадію, у страны. мене є єдине уточнення. Все ж таки Україна заявила про те, що ми йдемо до Європейського Союзу. Йдемо, ми підписали Ми за це договір про вийшли на Мы Майдан. идем, У свій я за час ми за це Евросоюз. боролися Я сам і вылез обрали на Майдан нову за Верховну Раду, Евросоюз, был нового против президента. неподписания. Но Украина в рамках Евросоюза имеет право ввести у себя систему 5-10, Немає и права. никто против Немає не будет, права. а наоборот Немає будут все за. Договір про потому что асоціацію появится заборонено. буфер. Подождите. Заборонено. Там со своей забороной. Перечитайте Мы договір про пересмотрим, асоціацію. а мы его Перечитайте. пересмотрим. Мы односторонне Не пересмотрим. буде. Давайте, Не треба панове, фантазії. давайте заспокоїмося. Припиніться трошки. Я ваші розумію, що фантазії, дуже- припиніть ваш абсурд. Повторюю для всіх Я бідних глядачів. не слушаю. Ви Повторюю. знаєте це. У 2012 році, коли ви кричали, що корпус буде 20, я в чому сказав? В кінці 2012 буде Мы револьвація. говорили 5. У 2012-му, не ви думаєте, це Обоснований ви курс 5. ви брехали. Коли я сказав, що Слушайте, якщо вас буде как Майдан... экономиста Ні, знает коли вся ви страна. брехали. Вы Давайте, я Як мене брехав. ще до вас Ви питання. Коли я бредите. сказав Багато питань. вам, Ви зараз сидите буде і бредите. Майдан, Неінтересно. курс буде 12, Да. було Скажите, до Майдану. какой Це до курс Майдану. будет до І конца ще года раз повторюю, що за таких, як Новий ви, прогноз. за ці абсурди і за те, що ви підстрикали один Майдан, це злочин. Ага. По-перше, не було б Майдана, курс був би 8. Да, Ви Пропоную самі тут знаєте. поставити То я крапку. понял, У а мене тепер до проти вас- Майдану У мене теж. до вас важливе Проти? питання. Конечно, абсурд. потому что на подкормке у Арбузова сидел. Панове, давайте заспокоїмося, не будемо Я оправдував все, що так, вони на говорили. персоналі переходити. Скажіть, будь ласка, чи є у держави зараз план, що робити з банками? Тому що банки Плану просто... поки що немає. Банкрот один за другим, один за іншим ми бачимо. Чи є Экономика програма в становится, уряду, не работают як люди. це робити? Мы же говорим, что не идут деньги на территорию, они отсюда убегают. Нет экономики без денег.
Если нам с вами рассчитываться нечего, мы не можем, вы мне не можете продать ничего, я не могу у вас ничего купить. И до этого всего довели кто? Предыдущая власть, а это добивает да, экономику. да. Добивает экономику. Потому что вот такие И ті, экономисты, хто вийшли они на Майдан, обосновывали ті, на хто то, вийшли а на теперь они Майдан, вышли, да, мы вийшли на Майдан за і свободу. вбили Я економіку. вийшов за Запам'ятайте, свободу. Да, конечно. якби не було Майдану, курс був би 8. І банки до Майдану працювали нормально. На сьогоднішній момент яка є проблема? Ну дійсно, Майдан налякав людей, люди активно почали Майдан забрати винуватий. гроші, Майдан виключно винуватий. І в результаті ми дійсно втратили економіку України. Але, і ще раз повторюю, ну, втратили, так втратили, нічого страшного. А до Майдана вона работала ідеально, да? ідеально працювала, депозити Идеально. нормально віддавали. Так Тобто в разворовывалось цьому винен просто. Майдан. Це ж Ні, люди вийшли банківська на Майдан, система це- виключно Майдан. Ну ви розумієте, дивіться, от ви згадаєте, рік тому банківська система працювала нормально. Зарплати Та зростали, нормально, курс був золотовалютні стабільний. резерви Як падали. тільки пройшов Майдан, все рухнуло. І скільки ми не говорили, що можливо щось Слухайте, ну поміняється. Майдан, потім анексія Ні, Криму, а потім хвилинку. війна на от Сході. через Це все поетапно. в От якраз одній не було б складовій. Майдану, не було б анексії Криму, не було війни на Сході. Якщо ми вже це. Тепер, як відродити? І от якраз оцей, якщо правильно запустити оцей податок 30% на витрати, він може відродити. Але дивіться, що значить правильно. Так, ви вже одразу прийшли до Ну, цього перейшли. податку. Він дійсно що ви може сказали. допомогти банківській системі. Потому что Давайте вы тоді ничего не пояснимо. тратите. Давайте, Ну, якщо ви вже послушайте, до цього вы спрашиваете у переходимо, человека, давайте который не пояснимо. тратит, у него нет машины, у него плохая обувь, Пане он плохо Геннадію, питается. пане Геннадію, И у вы мене его також спрашиваете, немає он говорит, конечно, он автівки. счастлив 30%, Пане потому что мы Геннадію, деньги тратим. давайте в этой заспокоїмося, стране. тому що- Мы их Я не зарабатываем. виробав, на відміну від вас, гроші. Я і не займався предприниматель. махінаціями. Я предприниматель. І не займаюся махінаціями. Я предприниматель. А те, що ви займаєтесь махінаціями, так і признайтесь, що ви аферіст. Какой аферист? аферіст, Какой ви сфері? Я вас ворував прошу, не гроші. перед- І Какой ворував. сфері я На работаю? які гроші ви придбали нерухомість? у меня розниця в Дніпропетровській була. Украли гроші. Чесно Панове, скажіть, я ж аферіст. предприниматель. Дослухайтесь, Які будь ласка, примати? до мене, Ворога. тому що давайте ми вас покликали, щоб поговорити про важливі речі і почути різні точки зору для того, щоб наш глядач зробив для себе висновок. А так чи не так? Да? Добре, то ми даємо в наших телемарафонах можливість всім говорити і щоб цю точку зору почути. Якщо ви будете говорити вдвох, цю точку зору не почують. Давайте тогда как-то Ми по вже времени, потому что он говорит. давайте по черзі. Вже пан Олександр говорить, згадав говорить. про податок Уже 30%, про який ми почули із джерел, можна так сказати, тому що ще офіційно там Арсеній Петрович, прем'єр-міністр України, він ще про це не сказав. Це лише говорили про те, що 8 числа, можливо, будуть вже голосувати за ці зміни. 30% податок – це значить, що люди, які витрачають більше, ніж 12, там майже 13 тисяч гривень на якусь одну покупку, Ні, не так. Давайте. Дивіться, все дуже просто. Це європейський стандарт. В Європі давно це існує. Закінчується рік, ви подаєте декларацію. В декларацію показуєте доходи, витрати. Фізичні, Фізичну звичайні особу, люди, да, так, які звичайно. не В тому займаються числі бізнесом, ні, приватні підприємства теж. в тому числі, теж, всі подають. але це торкається і звичайних людей, які Так, всіх бізнесом не абсолютно займаються. звичайно. Навіть якщо пенсіонер теж подаєте. Співставляють ваші витрати і доходи. Якщо, наприклад, у вас співпало, от ви 100 тисяч заробили, 100 тисяч потратили гривень за рік. Нема податків, нуль. Якщо, наприклад, перевищення склало приблизно 40 неподаткових мінімумів, це 50 тисяч, 60 хай буде. Теж ви нічого не платите. Вважається, що якийсь там запас для вас існує. Якщо перевищення стало багато, більше цієї суми, тоді ви повинні пояснити податковий, де взяли гроші. Перше, ви приходите, пояснюєте. Я продав квартиру, купив нову. Логічно, значить, питань до вас немає. Третє запитання. Я продав автівку, купив нову. Якщо ви не можете пояснити документарно, відповідно на цю всю суму нараховується 30%. В Європі теж саме. В Швеції нараховує 65%. Щоб було зрозуміло, у нас почали з 30%. І тут система дуже проста. Якщо на сьогоднішній момент правильно запустити цю систему і дати можливість першу декларацію задекларувати без податків відповідно. Тому що перша декларація вважається так. Ви берете. Тобто показати все, що в мене Що ви є маєте, на да, навіть те, сьогоднішній що ви день, зараз зберігаєте. не на рахунку банківському, Да, те, що в мене вдома. Але ситуація дуже, вам дається рік. Наприклад, декларацію треба подати після 1 січня 2016 року. Закон можна прийняти зараз, а декларація ж тоді. Що це означає? Вам дається рік. За рік ви берете гроші, які ви сховали в тумбочці або не сховали, берете ваші долари, йдете в банк, розміщаєте це все на депозит, включаєте в декларацію. І в результаті, як ви розумієте, після цього податки не платите. Тому що ви тоді приходите і говорите, дивіться, в мене на депозитах був там, умовно, 1 мільйон. Я цей 1 мільйон після цього потратив, було, значить відняли, логіка десь Наличные є. не можете? Це стосується А навіть
тисячі доларів. Ну, до прикладу, 20 якщо ви тисяч хо- ну, гривень, ви я хо- показую, що ну, вони хочете, є, показали, я їх можете, витрачаю, да. все нормально. Якщо я роблю покупки, які більше цих 20 ви не тисяч покупки, гривень, дивіться, спочатку ви Витрати нульова декларація, перше це ви фактично показуєте ваші Що статки. в мене Ви є? в оці гроші, які у вас лежать вдома, ви несете в банк. А тепер уявіть, на руках у населення 100 мільярдів доларів, 100 мільярдів. Гривень приблизно 400 мільярдів. Хай половинку принесуть, я не говорю все. От в цьому році забрали з банків 10 мільярдів тільки валюти. Якщо вони це вернуть обратно, ви самі розумієте, ліквідність банківської системи піднімається, відсотки по депозитам знижуються, банки не збанкрутіють, і саме цікаве, ставки по кредитам те, що падають. От якщо це запустити, ми побачимо ставки по кредитам 10-12% в гривні. мені просто трошки зараз складно уявити, що Як це? українці візьмуть і понесуть понесуть. свої Ні, а все гроші дуже понесуть, до банків, які понесуть. банкрутіють. Ні, зараз. хвилиночку, вони викладуть чого? Українці забрали гроші після Майдану, тому що вони їх просто Майдан налякав. Не всі забрали, дехто не зміг. Ні, хвилинку. Це- От якраз от, бачите, а тепер виходить, ми якби пропонуємо. Хочеш платити 30%? Ну, тебе ж не забере. Ти зберігаєш валюту вдома. Не хочеш платити 30%, ти несеш в банк, ну ти ж патріот. Ти ж в європейський вибір, розміщаєш гроші в банки. Будь ласка, можеш нести в Ощадбанк. Нема проблем. Ніхто тебе не заставляє нести, ну якісь там, не знаю, інші. Приніс, розмістив. Відсотки тобі нараховуються, доведеш податки населення. працює. В результаті банківська система піднімається. В результаті банки видають більше кредитів. Видають більше кредитів, що означає? Більше роботи, більше заробітної плати і підйом економіки. Оце є Просто економічна чудо. реформа. Економічне чудо. А от цей абсурд, який розповідав мій колега. Так, це ваша точка це зору. так. Давайте так, щоб це ваша точка зору. Добре, дякую, Олександр. Пане Геннадій, у вас інша зовсім точка зору. А так, як я вы розумію. сами вот задумайтесь, вы же как ведущая, вы ведете экономическую программу, и людям надо разъяснить. Вот только что он вам разъяснял сколько, да, по времени. Вы очень внимательно слушали его, как оно будет платиться, как оно будет. А теперь представьте, еще все государство этим займется, каждый будет писать декларацию, и вы будете по вечерам и ночам писать еще декларацию. То есть государство занимается тотальным контролем. Почему я говорю, что эти советские псевдокоммунисты или псевдоэкономисты, они никогда не зарабатывали деньги. Они не знают, что такое Давайте придумать говорити процесс. про те, що в уряді хочуть зробити такі Я вам зміни. говорю, к чему это приведет. Это еще больший контроль над населением. И сегодня средний класс плюс собирает манатки, закрывает магазины, свои предприятия и уезжает на Запад вместе с деньгами. Они не поймают наши деньги. Мы этому государству ни копейки не даем. И я людей призываю, не платите этому государству налоги, пусть побыстрее оно свалится в дефолт, свалится вся эта верхушка, мы введем спокойно 5-10 в этой стране и будем нормально, по-человечески жить, перестанем друг перед другом все время отчеты. Мы же бегаем все время за контролем. Парламента выбрано, контролеров, они только и говорят целыми днями, как они будут контролировать чужие деньги, мои деньги, ваши деньги. Тобто И небезпека кто в собирается тому, контролировать? У тех, у кого их нет. За вашими словами, небезпека полягає в тому, що українці змушені будуть показати все, що в них Да. є. Таким чином, Да ніхто нічого не покаже, держава, о в чому ви принципі, говорите? зможе. А Що- якщо, а давайте що так, вони Олександр, покажуть? якщо за Ні у рік кого після денег того, як нет. я показала, скільки в мене є грошей, це нехай це не багато, але кілька тисяч Да. доларів є. Да. І за рік вводить держава ще один податок, що треба там, ну, якийсь 1% від цієї суми. Не вводить. Давайте Ну, ми так. ж не можемо Ні, так хвилиночку. казати. Давайте- І тобто І держава депозити не знає точно, останавливали. що ось є там 30 мільйонів громадян, Да. да, там в них є така сума, тобто Да. можна вже з цього якось поживитися. Ну, Це я вже не навіщо? кажу про той Навіщо? момент, якщо депозит мені не повертають. Навіщо? Ну ще раз, чого Зачем вони вам не ваш повертають? Ну депозит? чого вони будуть повертати? Дивіться, на сьогодні нічого не повертають. Ви забрали гроші з банків. Якщо, і ще раз повторюю, в банки вернуть 10 мільярдів доларів хоча б і 100 мільярдів гривень, депозити будуть всі повертатися без проблем. А якщо додають 40 мільярдів, у нас навіть золотовалютні резерви можна зробити 40 мільярдів. От, вернеться. От тоді дійсно економіка стабілізується. Просто розумієте, це от я ще раз говорю, зараз в Україні на руках населення 100 мільярдів. При тому ми просимо там різних ті самі, щоб нам мільярд давали, а 100 мільярдів ми маємо. Їх треба залучити. Звертаю вашу увагу, в Європі на сьогоднішній момент ці всі декларації всі подають, весь малий і середній бізнес подає дуже чітко. Взагалі в Європі, щоб ви поняли, да, там контроль дуже чіткий. Хоча там дійсно декларації не ви розробляєте, там ви наймаєте бухгалтера. Ні, ви можете самі, а можете не. Там дійсно є така професія, називається бухгалтер для фізичних осіб. Ви його наймаєте, він робить декларації і подає податку. І він спілкується. Ну, якщо податкові якісь питання, він пояснює, цей контракт такий, другий. Ну, якщо хтось спілкувався з європейцем, він знає, що в Європі яка ситуація. Навіть коли ви відкриваєте ви депозит, на депозит не можна вносити гроші, якщо це готівка. Ви можете записати на депозит тільки вашу зарплату. Ну, дуже просто. Ви отримали зарплату, перерахували на депозит. Логічно. Це ваш доход. Наприклад, ви отримали спадщину.
теж логічно. Наприклад, ви отримали доход по цінним паперам, перерахували. Тобто, розумієте, в Європі дійсно давно вже це зроблено, і там оцих, ну, як би сказати, наших лівих доходів нема. Я розумію, що для нас це дивно. Ні, це нормально. І але- ми до того йдемо, але щоб ми не до було зарплатні Да, вона буде конверті. тільки біла. Але от просто такі методи, як на мене, вони трошки лякають через те, що Чому вони лякають? вони лякають, тому це що європейський потрібно метод. тепер середній клас він має показати все, що А в в нього Європі є. всі показують. А коли у нас трошки нестабільність і невідомо, в чому який ошибка? закон В Європі буде за завжди В іншим, чем це ошибка? трошки Можно я вам лякає. скажу, в чем ошибка? Все время приводите европейский опыт. Да? Что такое Европа? Это бесконечные памятники, это курорты, это великолепная инфраструктура. Это Европа, которая жила там в 17-18 веке без налогов. Она золотилась за счет Ні, всего були завжди мира. податки. Можно я договорю? Завжди були налоги. Може Не я видумуйте. договорю? Не видумайте. Може я Були, договорю? ну, не Давайте треба по черзі, брехати. панове, давайте Брехати по черзі. не- Може я договорю? Брехати не треба. Не треба брехати. Давайте не брехати. Податки були в Європі Европа – завжди. это великолепный туристический центр. На самом деле Европа, европейские компании часто держат свои деньги в офшорах, потому что они работают по всему миру. А податки Европа – это платят в потрясающая Европе. инфраструктура. Когда нам говорят, что мы будем жить по европейским законам, вы вначале нас сделайте богатыми по-европейски. Тогда мы будем с удовольствием и декларации писать, и платить налоги. Но на сегодняшний день нищему населению, этим ободранным предпринимателям, которые нищенскую доходы получают, сейчас вообще не получают, вводить еще декларацию, 30% контроль, дополнительные проверки, налоги, то, что они хотят. Потому что они нищие остались в этой системе. Они никогда деньги не зарабатывали. И сейчас хотят все контролировать. Им нужно социальная справедливость. Знаете почему? Потому что они в душе коммунисты и совок. Вот сидит рядом со мной совок и врет людям. Потому что он говорит, чтобы они были все бедные, нищие, как он. Пане Геннадій, давайте все ж таки ми Якраз говоримо не про бідний, рішення не нищий. уряду і про Бідний. те, На що відміну зараз від вас, нового- я Навіть не виривав машини гроші. нет. Нового- Не виривав гроші, а ви У вас даже варили. машини нет. І я їжджу на метрополітен, але я не ворую гроші на мене. А чому у вас така претензія до людей, в яких немає автівок? Ні, Пане тому що він Геннадій, дуже багато давайте- вкрав, і Я йому дуже об'ясню. давить, що другі люди нічого не Потому что вот ворують. Давайте этот не человек переходити на оправдывал особистості. Арбузова, потому что был у него на Николи. прикорме, оправдывал Николи. регионалов, У мене ще запитання. сейчас Мені ще ругает хочеться Майдан. дуже сильно Майдан розібратися це з бездарно. Майданом. Но я Панове, знаю, он был у меня в панове. передаче, я знаю, что он из себя представляет. Он оправдывает коррупцию. Потому что он говорит, что коррупция – это хорошо. Я хочу все ж таки зрозуміти. Зрозуміло, що і зараз це уряд декларує, що нам потрібні реформи, і що нам потрібно вивести з тіні ці всі зарплати, Зарплати. до прикладу. Ну, це ж якраз і спрацює. Але от з чого починати треба? З громадян середнього класу, які мають, начебто, я так розумію, за словами прем'єр-міністра, знаходити роботу, де будуть платити не в конверті, а офіційно. Яценюк Чи потрібно платить починати своїм з людям в конверті. підприємств? З підприємств, які мають не платити в конвертах, Ні, так все ж таки. всіх Ну, стосується. Тому що дивіться, до чого призведе цей податок? З чого починається? Ні, З підприємств? дивіться, з фірм ні, великих, подождіть, які платять в Яценюк. До чого конвертах? приведе сам Яценюк податок? З платить людей, які конверти. вимушені На чому працювати ви хоча б говорите? десь. Зараз Ні, у нас також прем'єр-міністр. криза і в цьому сенсі. Я Роботу не розумію, так що легко дивіться, знайти. зараз у нас платять конверті. Але дивіться, якщо у вас буде тепер, ви будете знати, що в будь-якому випадку вам треба, щоб у вас була біла зарплата. Іначе в податковій буде проблема, ви не зможете пояснити. Ви будете вимагати свого роботодавця. Вимагати. А роботодавець, я знаю, що він скаже. Він скаже, дуже багато Ні-ні-ні. знайомих в мене просто Ні, з цим ну, стикаються. це Не поки подобається, нема- шукай іншу поки роботу. нема Ні, податку. ми заплатимо вам в 2 рази Поки менше. нема податку. В 2 рази Буде менше. податок, ну ви ж розумієте, зараз ви можете прийти, а тоді всім треба роботодавцям все говорити. І тому дійсно, це буде, ну знаєте, є пряник і кнут. Оце економічний кнут, економічний стимул. Він дійсно буде вимагати від роботодавця вам платити по білому. Я не спорю, він буде вимагати вас більше працювати. Да ми Він говоримо. може зменшити якусь частину працівників. Ну от ми говоримо в Європі безробіття. Так, там є безробіття, тому що там на сьогоднішній момент більшість частина платить по білому. Ну не тому, може там дійсно хтось хоче платити в конвертах, не виходить. Платять по білому. Хто вам сказав? Але ми на В Європі сьогоднішній платять в момент, конвертах, ми на сьогоднішній і люди момент, живуть на ми червивих. дійсно на Що ви сьогоднішній говорите? момент рухаємося в Європу. Варіант простий. Дійсно, ми можемо це не трогати. Оцей метод, ну, от, наприклад, в Узбекистані дійсно, ну, там нема цього налогу. В Казахстані нема. Тоді обираємо азіатський. В Туреччині немає. Там дійсно в Туреччині немає. Можемо взяти турецький метод, будь ласка. Тоді не треба це вводити. Є така, ну, ми тоді повинні сказати, ми тоді не європейський вибір зробили, а турецький. Нема проблем. Ну, я думаю, це складно зробити після цих всіх наших категорій. А зараз, якщо ми вже підписали договір про асоціацію, нам, хочемо ми то чи не хочемо, треба провадити. Можливо, вони не, от пам'ятаєте, прем'єр говорив, непопулярні. Так, да, вони непопулярні. Але це вимога євроспільноти. Значить, треба було не підписувати договір. Олександр, ви знаєте про те, що навіть у державному секторі зарплатню
дуже часто отримують в конверт. От ще раз говорю, так якусь цього частину. не повинно бути. Ні, давайте так. Як Оце, зробити що є зараз, державний сектор конкурентним І ще раз говорю, тоді? от він І не як стане, вивести його він не повністю стане на державний, бізнес? тому що ще раз повторюю, дивіться, ви, якщо от вводиться цей податок, ви знаєте так, добре, вам платять в конверті, ви подали декларацію, подають всі. Не подати не можна. І вам прийдеться в кінці року заплатити особисто 30%. Ну, я думаю, що ви скажете, да ні, я хочу тільки по білому. За всі витрати, які Да. перевищують Але ще раз повторюю, мої доходи. да, і ще раз повторюю, це не тільки в цьому підприємстві, той, другой. Тобто ви не можете бігати по ринку. Мало того, навіть якщо поїдете за кордон, заробите гроші, то вам треба буде там заплатити податки, взяти декларацію, показати. Бачите, ну там зараховується це. Але без цього, тобто, розумієте, ще раз повторюю, ми трошки не розуміємо проблем європейців. А вони з цим живуть, да, вони теж скаржаться на це, вони скаржаться, але оформляють податківці, все рівно економлять гроші, вони шукають якісь моменти. І дійсно, вони, ну от ви напевно чули, що в Європі дуже багато живуть в кредит. Чого живуть? Тому що дійсно вони набирають борг, а потім розраховуються, тому що зразу купити важко. Ну нічого, звикли. Можно Зато мне відсотки сказать? невеликі. Мгм. Добре, пане Что это Геннадію, вам 20 слово. минутный спич хороший. Теперь Вам я вас не слово, перебивал. Поэтому вот теперь вдумайтесь в проблему, с которой мы столкнемся. Яценюк платит деньги своим ближайшим сотрудникам в конвертах. Он не может им платить государственную зарплату, потому что она очень маленькая. Не может, а чи хороших специалистов, чтобы набрать, надо платить хорошо. Или вы думаете, что Порошенко своему пресс-секретарю не платит в конверте заработную плату? Он платит всему своему ближайшему окружению деньги в конвертах. Это естественно, потому что он это должен делать, чтобы набрать нормальных специалистов. По всей стране все чиновники, а их порядка 350 тысяч, получают мизерную зарплату. Неужели вы думаете, что они смогут вообще тратить деньги? Они тогда должны прийти к своему работодателю, государству, и сказать, подождите, а ну-ка платите нам в белую теперь все эти зарплаты. А Яценюк скажет, а я не могу платить в белую, у меня же как? Я же не могу вам через парламент повысить. То же самое с предпринимателем. Вы думаете, что мы будем платить таким образом белую зарплату? Я вам скажу очень простую вещь. Иди фрилансером теперь будешь у меня работать. И я тебе буду отдавать все деньги как фрилансеру по договору. Договор ведущий, договор там кого там. Кем хочешь, тем и работаю. У меня не будет ни одного человека работать. У меня будут все фрилансеры. Как сейчас у меня работает фрилансером бухгалтер. То есть они не понимают, что предприниматель гораздо умнее государства. Гораздо умнее. И мы найдем, как уйти. Либо через карточки, либо будем легализовывать эти деньги по-другому. Через недвижимость. Появятся специальные конторы, которые будут вам легализовывать вашу зарплату. Будете фиктивно там числиться, и вам будут легализовывать. Но государство ни копейки не получит в такой системе. Есть только один способ вытащить наши деньги на белый свет. Это нижайшая шкала налогообложения, чтобы я сам платил налоги, и был доволен государством, что оно не берет с меня, не дерет с меня 3 шкуры и не может меня проверять. Когда она мне даст полную свободу предпринимателя, я соглашусь ему платить честно 5%. Как мы, когда открыли кооперативы, я открыл кооператив еще в 1988 году, и тогда у меня очень быстрый рост был, потому что налогообложение было 3%. Я все показывал в белую. Мне даже цеховики говорили, что ж ты, Гена, в белую показываешь, ты скоро придет АБХСС тебя возьмет. Я говорю, так я верю своему государству. Правда, это долбанное государство пришло через 2 года и вело 60% налог задним числом. В результате вы думаете, что мы сильно потеряли? Мы сожгли эти кооперативы тогда. И перешли на другие, на малые предприятия. С малых предприятий на акционерные предприятия. И за это время мы создавали десятки, сотни предприятий для того, чтобы вот так вот путаться. Мы на самом деле теряли все время деньги, потому что мы чем занимаемся? Вот сейчас мы в эфире, вы выслушиваете вот этот бред человека, который не был ни разу в Европе. Он не знает, как там живут люди. Давайте Он не не знает, как переходите люди на живут. особистости, Официант обычный, он получает маленькую зарплату, он мне сам рассказывал. Но чаевые, он говорит, я живу на чаевых. И вся Европа живет на чаевых, вся Италия живет на чаевых и личного обслуживания. А то, что А и у нас налоги не те ж драконовские. саме. У нас, по-перше, це, хто у нас це, платить налоги? це те, що... Так, у нас, здається, так. У нас никто не офіціанти. платит налоги. У нас предприниматели На налоги минимум. не платят. У нас платит только, знаете какой? У нас бизнесмен платит, который аффилирован с государственными предприятиями. Почему? Потому что государство является крупным заказчиком, и он вынужден платить все зарплаты. Но на самом деле это грабится государство. Потому что все налоги включаются опять же с государства. Все госслужащие платят налоги. С кого? Государству, которое платит им зарплату. То есть происходит такой круговорот денег в самом государстве. И все кормятся просто от этого государства, потому что мы его грабим.
И предприниматель его грабит, и чиновник его грабит. Но у предприятия сегодня заканчиваются деньги, потому что мы жили все на газовой игле. На самом деле все эти деньги, вот, которые тут строительство шли, это газовые деньги с НАК «Нафтогаз Украина». НАК «Нафтогаз Украины» на прикормке у «Газпрома» находился, поэтому вот такая связка. Сейчас газ прекращается, и поэтому все экономики рушатся и в России, и у нас. Мы тоже будем терять очень сильно, потому что газовые деньги отсюда тоже ушли и уйдут, и здесь их не будет. И поэтому все равно они придут к выводу, что надо освобождать народ от налогов, чтобы он начал зарабатывать сам. Освободить предпринимательский дух, чтобы его никто не проверял, чтобы его никто не трогал, чтобы он свободно изобретал, чтобы он фантазировал и придумывал предприятия, а не постоянно писал отчеты и бегал от налогового инспектора. Мы придумаем, как их обойти. Но зачем нам этим заниматься? Я хочу изобретать товары, услуги, чтобы наша экономика ушла в услуги. У нас 70% находится в услугах сегодня экономики, 10% ВВП находится в сельском хозяйстве, 20% в производстве. Очевидно, развивайте услуги. Все мощные компании, мощные страны на 90-96% уже в услугах. Это более сложный продукт. Они нас убивают тем, что мы постоянно ходим в эти налоги и отчитываемся. Это ненужная услуга государству, которую они нам оценивают. А кто это оправдывает? Псевдоэкономисты. Зараз ми чуємо від На відміну від ворів, які вкрали гроші. Від- Населення від уряду. ворували гроші. Зараз І все ж всі таки буде Дніпропетровські зменшення пам'ятають кількості. Вася злочина. Я на вас в суд подам. зараз все ж таки матимемо После этого эфира зменшення я возьму эту кількості. запись, вы меня Добре, обвинили в обов'язково. воровстве, вы будете Добре. доказывать в суде, как я воровал. Давайте, у мене ще запитання. И за Ми порчу знаємо про имиджа те, вы мне еще и деньги заплатите. Добре. пане Геннадію, ми знаємо про те, що уряд має наміри для того, щоб зараз бюджет має формуватися, і разом з тим і реформа все ж таки до налогів. Будуть зміни і буде скорочення кількості податків. Все ж таки з 21 до 9, так, Ну, це якщо не кількість помиляюсь. Да не поміняється. скорочено. Кількість Та зміниться. навантаження залишиться. Навантаження на Увеличиться. підприємців, тобто на зарплатню, там до 8 тисяч гривень залишається в принципі такий же податок. Чим більше заробітна плата, тим менше буде Да. 15%. До цього ми Ні, прямуємо. там дивіться, там вони що пропонують? Вони пропонують як? Якщо зарплата невелика, то залишається 15. Якщо зарплата більша, там буде шкала і буде десь 20-25. Ну, знов-таки, там, по-моєму, якщо мені зміняє пам'ять, десь більше 10 тисяч чи 15 тисяч, тоді дійсно може бути більше. Тобто, в результаті, в принципі, ми будемо мати для підприємців якесь полегшення в цьому сенсі. Що треба робити, так. які дії потрібно зробити, які зменшення податків, щоб все ж таки зарплата вийшла з тіні, щоб підприємці були зацікавлені показувати чесну зарплату, заробітну плату. І я розумію, що у вас це система 5-10, але все ж Всьо, таки другого нет. більш реальне, тому що Другого нет. це вас скільки підтримало на виборах? А какая Коли ви з разница, цією если это програмою? правильно? Ну, тому що, можливо, що навіть і українці до А цього что, не украинцы готові, разбираются це в незрозуміло. У налогах? вас є Или підтримка украинцы в Верховній разбираются, Раді, как им чи- жить? Или украинцы у нас великие предприниматели? Так, ми Или почули про вот вашу все- ідею, але у все ж кого таки мы реальність спрашиваем? така, що буде А скорочення реальность будет кількості еще больше податків. налоги, потому что Яценюк нацелился на средний бизнес плюс. Он хочет отобрать их деньги. Поэтому вот это сокращение – это обман. На самом деле налоги не сокращаются, они как бы соединяются вместе. Но налоги он добавит. Он за последнее время к заработной плате на АТО 1,5% добавил. Он добавит еще, потому что у него все время будет не хватать денег в бюджете. Это такие люди. Они никогда деньги не зарабатывали, они только добавляли траты. Это растратчики. Поэтому предприниматель будет страдать. Из тени он не выйдет. Он лучше уедет в Майами жить. У меня много знакомых уже уезжают из этой страны. Те, которые я никогда не думал, что Вы они про уедут. средний и малый И вы бизнес. останетесь вообще без денег, без средний, мозгов. малый бизнес. Будет Майами. точно так, как Эйнред, когда они сбежали и не дали ничего этому государству, и как оно все загнулось. У нас сейчас прямо по книге идет. Новый комитет, новый контрольный орган. Прочитайте эту книгу. Вы ужаснетесь, потому что эти люди создают это государство, которое в фантазии родилось у Эйнред. Атлант, который расправил плечи. Зрозуміло. Ні, Олександр, дивіться. все ж таки, що потрібно зробити, як полегшити підприємцям роботу, щоб підприємцям- все ж таки із тіні вийшли? Ну, з тіні для того, щоб вийшли, там одного і податків мало, я сразу говорю. Знаєте, тінь впливає декілька факторів. Перше, по-перше, відношення бізнесу. У нас на сьогоднішній момент для того, щоб ціні вийшли, треба, щоб була стабільність. Стабільність що означає? Це означає, що бізнесмен знає, що в нього не відберуть бізнес, не захоплять, не переділять. Ну, це основний фактор. Ну, що, чому у нас на сьогоднішній момент дійсно багато грошей ховають в офшорі? Чому тіньова економіка, на жаль, виросла, а не зменшилась? Тому що частина бізнесу просто сховалася.
Ну, самі розумієте. Тому що мало що трапиться. От зараз є, потім відберуть, помішають і так далі. Тому на сьогоднішній момент дійсно, ну, з математичної точки зору, якщо буде стабільність, от ми говоримо, як залучити інвестиції? Як тільки буде стабільність, як тільки олігархи розсядуться. Зрозуміло, що під час стабільності, але Ні, так я говорю, от ще, податки, здається, самі не скоро податки це не буде. вирішать. Як тільки олігархи розсядуться, поділять владу, і ми знатимемо, що вже не буде переділ власності, у нас зразу появляться зарубіжні інвестиції, ну, з офшорів вернуть, ви самі розумієте. І тоді дійсно можна вже говорити, що якась частина бізнесу, перш за все великого, буде платити білу зарплату. Скільки відсотків потрібно податку, щоб платив підприємець від зарплатні, чи там сам працюючи ні. офіційно? Можливо, це потрібно, щоб було тільки 15%, Знаєте, а не 40%. спрацює. От знаєте, саме цікаво, що робили і опитування, і проваджували. Ну, дивіться ситуацію. На сьогоднішній момент у нас упрощенців дійсно податки дуже маленькі. І теоретично вважало, що там повинні були багато платити. Але виходить, що незважаючи навіть на малий податок, все рівно платять в конвертах. Тому що, розумієте, навіть якщо ви зробите 1%, все рівно скажуть, ні, а я ж його не буду платити. Тому на сьогоднішній момент немає такої межі, коли от сказав би, я буду платити. Такого не існує. Завжди, я говорю, можна зменшити, але за рахунок податків стимулювати не можна. Тут, що називається, є кнут і пряник. От якщо дійсно це впровадити загальне декларування, і, будь ласка, тоді можна зменшити це. Тоді ви самі прийдете до роботодавця, скажете, дивіться, тобі понизили, плати мені тільки біл. Оце спрацює. І контроль за витратами, тоді це ми досягнемо того, дивіться, що... Сполучені Америки контролюють, в Європі контролюють, ну в Африці не контролюють, в Латинській Америці Надо все-таки не у вас контролюють. какие-то часи. І контролюють виключно в цій системі. Шахматний. Або ми йдемо в Європу, тоді У мене є так. внутрішні відчуття часу. Ну, он говорит бесконечно. Про що говорить прем'єр-міністр, коли Есть він каже про... порог Давай. теневого бизнеса. Вот вы просто надо в этом понимать. Порог теневого бизнеса, я же предприниматель. И сегодня отмывка денег – это 10%. Есть обнальные центры, созданные тем же самым государством, со своими людьми, и за 10% вы отмываете все деньги. Вот это порог. Если вы налоги снижаете ниже 10%, нет смысла мне обналичивать. Мне нет смысла скрываться от этого государства. Я буду платить все налоги, и более того, я еще буду хвастаться, сколько я заработал. Потому что это выгодно будет. Выгодно показывать все это. Ниже 10%. И еще очень важная вещь. Чтобы деньги пошли сюда, они не в стабильность идут. Стабильно в концлагере, на кладбище стабильно. Они идут туда, где выгодно. Деньги за выгодой пойдут даже в войну. Потому что они там заработают. Вспомните Америка, Клондайк. Через океан плывут люди с мешками, с котомками зарабатывать деньги. Если мы сделаем Клондайк на территории Украины, с России пойдут деньги, с Европы пойдут деньги. Они насытят территорию Украины деньгами, и мы сможем зарабатывать деньги. Но они пойдут только в одном случае. Если здесь будет самая лучшая налоговая система в мире. И надо ставить так задачу. Лучше, чем даже в Грузии, лучше, чем в Сингапуре. И вот эта система, когда вы убираете налоги, сюда идут деньги. Люди зарабатывают, государство процветает. Они же хотят все контролировать, всех стабилизировать, а потом этот стабилизированный собирает шмотки и уезжает за границу. С деньгами, кстати. Иногда с людьми, с рабочими уезжает. Потому что он там открывает бизнес и говорит, зачем мне эта страна? Что, я в Майами не могу поехать? Там налог с продаж. И там спокойно строй, занимайся бизнесом, 365 дней в году солнца. Зачем мне здесь сидеть? В этой слякоти, болотах этих, с разваленной экономикой и с тупым электоратом, который голосует за того, кого он выбрал. Парламент, которого зазомбировали телевизором, не разъясняя ему. Сегодня я буду, кстати, передачу проводить у себя. Вот Шустер ворует время, причем ворует время людей, не разъясняя им ни экономический закон, ни экономические правила, не дает вот этих понятий. А, конечно же, приглашают псевдоэкономистов, они зомбируют людей, те запутываются, уже ничего не знают, не понимают. И, конечно, они попрячут просто деньги. От них попрячут, от этих людей. У мене запитання, а про що говорить прем'єр-міністр, коли він каже, що багаті мають платити більше податків? Ну, це він мав на увазі трошки інше. Дивіться, вони хочуть переглянути рентні платежі. На сьогоднішній момент, ви самі розумієте, хто платить рентні платежі. Це природні рентні платежі, як правило, платить олігархи. Є думка їх переглянути, підвищити. Є така думка. Буде, не буде, подивимось. Там є спірне питання, тому що, розумієте, рентний платеж автоматично впливає на собівартість, ну, той же руди, того ж газу, який здобувається, автоматично зразу здорожчання всього виробництва. Тому, звичайно, олігарх говорить, що це неправильно. Ну, дискусія ведеться. Який буде компроміс, побачимо. Але дійсно, це мається на увазі рентні платежі. Крім того, ну що хоче ще... Тобто це про багатих мова йде? Ні, ну це ще мається на увазі. Ну і знову ви, напевно, чули, що з 1 січня проводяться так звані електронні рахунки ПДВ. Що це означає? Це фактично означає, що дійсно Давайте на один вопрос якась ответим. частина Ну, це другий бізнесу, Договорить, пане Олександр? якась частина бізнесу
дійсно на сьогоднішній момент або ти стаєш, працюєш по причинній системі оподаткування. Ну, якщо здержить слово Яценюк, він пропонував, що знизити в 2 рази податки по спрощенню. Але якщо ти працюєш як ПДВ, то фактично тобі вже буде важко робити ефективне ПДВ. Значить, тебе навантаження буде більше. І ти дійсно будеш переплачувати ПДВ. Но електронна система дійсно Давайте на первый це вопрос розрахована. закрою. Пане По первому Геннадію? вопросу. Обложение налогом богатых и ренты. Во-первых, богатые налогов не платят. Потому что это все перекладывается на обычного потребителя. Вы в магазине и в аптеке НДС платите, а богатый получает НДС как возврат. И он всегда проплатит, чтобы ему вернули. Богатые свои компании содержат в офшорах. Поэтому богатые никогда... Все попытки обложить богатых налогом заканчиваются тем, что бедные начинают платить еще больше налогов. И они должны это понять. Поэтому ни в коем случае нельзя разделять людей на бедных и богатых. Есть 1% для всех одинаковый. Ахметов должен платить ровно столько же на свои доходы, сколько и обычный человек, обычный работник или предприниматель. И ни в коем случае нельзя. Потому что между ними возникает чиновник. Опять Советский Союз вылазит. Опять он говорит, это богатые мы обложим, а этих мы не будем трогать. А на самом деле это чистейший популизм перед бедными. Потакание бедным. Давайте заберем у богатых, мы станем богаче. Хоть раз это сработало в мире. Советский Союз забрал все у богатых, разбогател, обнищал. Украина всю жизнь, каждый президент говорит, мы обложим налогом богатых. И обкладывают. Но теперь платят больше бедные и разоряются. То есть все происходит с точностью да наоборот, чем говорят вот эти вот советские псевдоэкономисты. Як вам ідея, щоб дійсно 1%, до прикладу, у всіх брали? Зрозуміло, що тоді Як? 1% буде від чого? більший Від чого? від заробітної плати, від так бізнесу, беруть від малого щас. середнього бізнесу. Давайте, Так хто щас заробляє беруть. мільйони, хто сотні тисяч, Ні, Каріза, хто зараз дивіться, десятки дивіться, зараз тисяч. малий середній бізнес на спрощеній системі оподаткування, він платить з обороту. Які проблеми? Уже платить. Ну, платить там, відповідно, не 1%, трохи більше. Але він платить, там проблем не існує. Ви дійсно, ви можете платити як ПДВ, можете платити без ПДВ. Це вже все. Взагалі, наша система спрощеного оподаткування, вона уникає. А якраз Євроспільнота пропонує її ліквідувати, тому що вона з точки зору Європи, вона дуже пільгова, зразу говорю. І тому от одна з реформ пропонується вставити касові апарати, щоб все-таки був чіткий контроль. Якщо ти дійсно малий підприємець, то, будь ласка, показуй, що у тебе обсяг за рік був дійсно там, ну, залежить, там 1 300 000 і так далі. Якщо ти вже переріс, плати на загальних підставах. Тому що в Європі немає цього малого підприємства, там ті касові апарати кругом стоять. І в принципі ситуація у нас воно існує. Друге діло, що можна сперечатися, які відсотки, великі, маленькі. Але ще раз говорю, теоретично можна знизити відсотки. Але на сьогоднішній момент, ви самі розумієте, на зниження не піде. Зараз поки що ну, от у нас і МВФ вимагає, щоб залишити планку, і Євроспільнота залишити, поки що податки залишити. Єдине, що дійсно, як варіант, планується, це знизити єдиний соціальний внесок. Якщо знизять і, відповідно, буде стимул, щоб ви вимагали свого роботодавця біло, може спрацювати. Може не так швидко, але може спрацювати. Хоча я говорю, от ломка вона завжди складна, її завжди незамітно. Чи я говорю, що в деяких випадках ми реформи економічні неправильно розуміємо. Вони дійсно повільні, неспішні, але вони буває спрацюють. Або, якщо ми їх завалимо, не спрацюють. Приходит к власти Ван Кунью, куда сейчас поехал в Сингапур наш президент Порошенко. Приходит к власти и жесточайшей диктатурой вводит самую нижайшую шкалу налогообложения и устанавливает такие правила навсегда. В результате из болот, там, где ничего не было, Сингапур поднимается, его называют азиатским тигром, и сегодня ВВП через 35 лет Сингапура 52 тысячи долларов на душу населения. У нас приходят и начинают придумывать советский и ремонтировать советский велосипед. Им говоришь, ребята, мы живем в глобальной экономике. Украина должна стать выгодной для мира, чтобы сюда пошли деньги. Одна причина хождения денег в любую страну – это выгода. Другой нету. Жадность инвесторов, которые хотят заработать деньги. Другой причины сюда вкладывать деньги нету. Станьте выгодной территорией для всего мира, самой большой территорией без налогов, и в вас вольют деньги и Соединенные Штаты, и Европа, и Россия. Российские олигархи сразу переедут в Киев жить. Почему? Потому что выгодно. Выгодно жить красиво, выгодно в роскоши покупаться. Нашим людям надо дать хотя бы надежду, что они могут разбогатеть. У нас же вот спросите у любого псевдоэкономиста, он говорит, могут наши люди в 10 раз больше зарабатывать? Он говорит, нет, это невозможно. Такое впечатление, что я родился инвалидом и обречен на нищету. Но я в этой стране живу как в параллельном мире. И людей призываю, живите в параллельном мире. Это государство враждебное для вас. Оно все время пытается забрать у вас деньги. При помощи всего, Национального банка, налогов, контролеров, проверяющих, на таможне. Вы всегда
всегда теряете деньги. Единственный способ уберечься от этого государства, враждебного для каждого, оно экономический враг каждого гражданина, каждой семьи. Оно нас разоряет. Оно разоряет вас, его. Он даже этого не понимает, насколько он разорен, и даже не видел нормальной европейской сытой жизни. А вот если бы он увидел эту роскошную жизнь, может быть, забыл бы об этих псевдоэкономических законах. Наостанок, маємо буквально там 3 хвилини. Запитання, чи допоможуть малому і середньому бізнесу ті речі, про які говорять? Це заборона перевірок на найближчі 2 роки та двократне зменшення ставки єдиного Ну і введення податку. касового апарату. Допоможе дуже багато, у нас дійсно різко зменшиться малий і середній бізнес. Тому що залишиться тільки ті, які працюють чесно. Ну, касовий апарат, ви сам розумієте, у нас весь сірий бізнес, який на сьогоднішній момент обслуговує малий, він Вот у просто меня зникне. здесь Тому банк все 24, нормально. банкинг. Вот вам кассовый аппарат, сегодня доступный в мире. Каждому, Это не вот кассовый здесь. аппарат. Кассовый Но аппарат это, окремый, зарегистрирован послушай, я здесь податково. через банк могу, а банк все фиксирует. Нет. И я могу спокойно там писать, а банк может 5% Мається на увазі, що отщипывать навіть маленький автоматически. магазин, правильно розумію, коли дивіться, я там купляю шоколадку, то Так, вони мені мають обов'язково. дати Ну, дивіться, чек, от ви чого приходите в зараз немає. Європу на базар, купуєте зеленину, обов'язково касовий апарат. І ще раз говорю, якщо ми йдемо в Європу, кругом касовий апарат, да. Якщо ви не порушуєте закон, ну, от ви в межах працюєте, для вас це не проблема. Яка різниця? Ну ви оформили, заплатили там дійсно 2 чи 4% з обігу, нема проблем. Але якщо ви через себе пропускаєте товар, щоб просто ну, якби, трошки там нахімічити, оце вже не вийде. І дійсно, оці підприємства, які на сьогоднішній момент обслуговують тіньову економіку, зникнуть. Ну, я б не сказав, що це погано. Хоча хтось каже, погано, ну менше буде, да. Але тоді залишиться тільки малий середній бізнес, який працює, ну, скажімо так, більш-менш легально. Послушайте, І дійсно ми они даже побачимо не справжню понимают, что економіку. происходит. Хіба це погано, Нет, щоб дійсно они не понимают, фіксувалися что происходит. всі- Вы не понимаете, что такое глобализация. Сегодня я с мобильного телефона могу скупиться в Британии, в Китае, где захочу. Я зайду на сайт международный, скуплюсь, и мне доставят это домой. Любой товар, вы тоже можете туда войти. И это не будет нигде облагаться у нас налогом, потому что у нас через границу его свободно пропустят, эти маленькие, так сказать, Приклад про почтовые ринок, посылки. де будуть продавати не просто і да, там за гроші і Ні. за товар, а Я там, де говорю, буде що- касовий апарат, який буде контролювати Да будет кількість кассовый аппарат. продажів. С рынков люди уходят. Я же вам сказал в самом начале. Магазины закрываются. Почему? Потому что все идет в электронную торговлю. Мы уходим совершенно в другой виртуальный мир. Магазины станут просто выставками. Вы пойдете в магазин, посмотрите, потом придете и наберете в 2 раза дешевле купите. Люди просто еще не раздуплились, что мы живем совершенно в другой реальности. Но они живут советским Добре, временем. на цьому ставимо крапку. Дякую вам за те, що ви до нас завітали. Нагадаю, що говорили ми про податки, які нас чекають чи не чекають. Будемо бачити це вже у найближчі тижні, я так розумію. Олександр Охріменко, президент Українського аналітичного центру в нашій студії, та Геннадій Балашов, лідер політичної партії 5-10. Дякую вам, панове, за те, що ви з нами. І нашим глядачам дякую. Говоримо в цій студії про важливі актуальні речі і з цікавими гостями, як ви бачите. Дякую.